Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Мініагро Вінниця. Нагадую, що компанія Мініагро торгує не тільки тракторами, є також навісне обладнання. В даний момент відвантажуємо до нового власника причіп на 3,2 тонни, самоскид. Покажу вам циліндр, скидає він на три сторони. Такий чудовий причіп, двохосний. Також є причіпи на 2,8 тонни, є на 2 тонни, ну і є будь-яке навісне. Телефонуйте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Телефон ви можете бачити під відео, а в Ютубі на самому відео. Чекаємо на вас.